сьогодні у випуску. Карпатські ліси вирубують небаченими темпами. Б'ють на сполох селяни Турківщини. Війна за ліси. Селяни вимагають припинити масові вирубки зелених насаджень у Карпатах, бо деякі гори вже більше схожі на пустелі. Свято у десантників. День повітряно-десантних військ відзначили показовими виступами та купаннями в фонтані. Свято для синіх та смугастих. Сьогодні день повітряно-десантних військ. Атракції в бібліотеці. Дітей привчають до книжки з допомогою ігор та майстер-класів. Улітку бібліотеки міста не пустують. Вони намагаються різними способами заманити дітей. Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події дня. Війна за ліс. Мешканці кількох сіл Турківського району б'ють на сполох. Карпатські ліси вирубують небаченими темпами. Лісники ж, які називають себе охоронцями лісу, його ж і знищують, твердить громада. Вивозять ліс вагонами серед білого дня. Натомість селянам погрожують кримінальну відповідальність за дрова. Все почалося з пожежі цього обійстя в селі Матків, що на Турківщині. Дотла згоріла дерев'яна стайня та частина хати. Без даху над головою лишилася ціла родина, яка і без того бідувала, кажуть односельці. На відбудову треба трохи лісу, тож чоловіки притягли кілька зрубів. Сказали, що всіх нас засадять у тюрму, і то от так, та й все. Та не дивилися, я лишилася під вільним небом, і скільки мають дітьми, ну, чотирьох дітей, і ще мама така лежача. Лісничий вважає, люди поцупили ліс зі складу і за це мають відповідати. І вони стали забирати, сказали, що всю продукцію заберуть. Всю продукцію, яка там є, яка знаходиться, розумієте, на верхньому складі. А він визвав міліцію і вже запуджує людей, що вже буде саджати за два патики. А якщо взяти, то скільки тут вагонів ліса буде? То їм можна то робити, а якщо для людини, то... Ви мені вибачте, то не можна. Натомість місцеві показують гектари знищених лісів, які, за їх словами, вивозять вагонами. Ось недавнішній лісоповал. Це, мовою лісничих, так званий сухостій. Вибірково-санітарні рубки. Недоцільно тих насаджень робити, тому що зразу за вибірково-санітарними, зразу на другий рік це саме треба повторяти. Знову вибірково-санітарно. Сихає ліс. Це пов'язано з тим, що смерека нестійка до захворювань. Пов'язано з тим, що шкідники багато розвелося. Ви бачите то дерево? Воно є ще молоднякше. Бачите, воно вже закаповано, вже приготовлено до рубки. Ви ще там знаходите ще пару таких дерев. А пан лісничий говорить, що то є санітарна рубка. І таким методом вже вирубали гектари лісу, голосять селяни. Лиса вже й гора Пікуй. Натомість садити молодняк ніхто не поспішає. Та за колгоспу не зрубали, будували фірми, токів, що... Але ліс садили, ліс за мої роки, бо мені 64 роки, виріс другий, і вони то знищили перед дотла. Фашисти тут були, того не робили. Я не знаю, як його назвати. Я не знаю, я слів не маю. Люди не мають наміру мовчати. Вони написали колективного листа до районної прокуратури, чекають реакції. Є заборона і є рішення районної ради, що всі рубки погоджувати з органами місцевого самоврядування. Я знаю, що і не зі мною, не з колегами такі рубки не погоджуються. Якщо ж отримають чергові відписки, погрожують воювати далі. Мало не зі зброєю у руках. Ми перекриємо трасу, не підемо на вибори, не підемо ні я зовсім на вибори. І ви тут тому краю, тому зажиріню треба дати конець. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер. Поховали Ірину Калинець. Поетесу, дисидентку та активістку Українського національного руху відспівали у храмі Святої Трійці. Саме з цієї святині проводжають в останню путь активістів національно-визвольних змагань. Віддати шану прийшло кілька сотень письменників, художників, скульпторів та навіть екс-президент Віктор Ющенко. Нагадаємо, Ірина Калинець померла на 72-му році життя. Сім останніх років жінка боролася з раком. Однак все її життя було боротьбою. У 70-х Калинець арештували, звинувативши антирадянські агітації. Засудили до 6 років таборів суворого режиму та 3 років заслання. По поверненні на батьківщину Ірина Калинець долучилась до створення Товариства української мови та народного руху України. Боролася за відродження греко-католицької церкви та утвердження рідної мови. Ірину Калинець назвали героїною світу та нагородили орденом княгині Ольги 3-го ступеня. Поховали її на 67-му полі Личаківського кладовища, відведеного для почесних поховань. Поблизу подруги, з якою Ірина Калинець відбувала табори, борючись за незалежність України. Такою була за життя її воля. Вона весь час приходила до цієї до могили
Ірини Сенник, і в розмові вона так і висловилася. Хоча є родинний грубовець, де є мама, але каже, вона говорила, що це її якби бойова подруга, з якою вона хотіла би бути поруч. Непокірність Ірини Онуфріївни – це і незламність така, це фактично все життя. Вона не корилася радянській системі, вона не корилася таборам, вона не корилася навіть тоді, коли була проголошена незалежна Україна багатьом речам, які не йшли на користь творенню держави. Десантники з 80-го полку, що на Стрийській, відсвяткували свій день. Крилаті піхотинці демонстрували вишкіл та вміння рукопашного бою, лупцювали один одного та трощили пляшки з цеглинами з нагоди свого професійного свята – Дня високомобільних десантних військ. Урочистості ще не розпочались, а на полковому плацу вже людно. Чоловіки кажуть, немає колишніх десантників. Служба в ВДВ – спогад на все життя. Ми всі одні. Для всіх десантників. Я бачу, у вас сльози виступили, ви говорите, наприклад. Хотілося б ще повернути в ці самі часи? Ну, а хто б не хотів, всі хотіли. Є. Ностальгія є. Просто пацанів згадуєш за цього. Я вибачаюсь чуть-чуть. Немає друзів на гражданці таких, от, як десантники. Десантники – то один за одного стоять. От, я думаю, що якщо б такі всі десантники були, як ми, послужили нормально свій рік, бляха-муха. І от, супер. Слава ВДВ! Василеві служити ще 22 дні. З того, що носить блакитний берет, радіє не лише він. В першу чергу дуже рада, що він сюди прийшов. Дуже рада. По-перше, горжуся тим, що він є солдат, того, що він не побоявся цього. І дуже тішуся, що маю хлопця-десантника. Чистого неба і м'якого приземлення. Саме такого бажають один одному десантники, стрибаючи з парашутом. Однак за 20 років існування українських десантних військ небесну блакить крилаті піхотинці бачили нечасто. Один прижок в мене був. Так, ну, це, напевно, було пов'язано з тим, що складні економічні становища було в Україні. Напевно, через це. У молодих десантників свято подвійне. До них ще й приїхали рідні та близькі. Усі з торбами та гостинцями. Привезли, як їх зараз називають, балабаси, їхнім жаргоном. Та привезли трошки такого домашнього. Усі захоплено спостерігають за виступами новоспечених десантників. Одні аплодують, інші хвилюються. Втім, вояки справні. Трощать цеглу і забивають руками цвяхи в дошку, мов у масло. Продовж святкового дня десантники-строковики слухатимуть у підрозділі концерти, смакуватимуть домашні наїдки та заздритимуть своїм старшим колегам. Адже колишні десантники продовжуватимуть святкування до ночі. Ми запрошуємо сьогодні вас з нами у фонтан. Ми думаємо, ми тоді зібралися цілою ротою і думаємо сьогодні святкувати у фонтані, так як і всі наші побратими, що зібралися тут. Минулоріч після святкування Дня ВДВ довелося ремонтувати головний фонтан Львова, що перед оперним. Збитки сягнули 20 тисяч гривень. Любомир Ференц, Роман Миленький, наш репортер. Обіцяли відсвяткувати компаніям і виконали. Десантники продовжили відзначати День ВДВ у центрі міста у головному фонтані, що перед оперою. Однак, побачивши камеру, блакитно-смугасті одразу залишили водограй і попрямували шукати іншого місця для забав. Далі без коментарів. Депутати позиватимуться до Верховної Ради. Сьогодні на позачерговій спільній сесії Львівської міської та обласної рад вирішили звернутися до Вищого адміністративного суду. У ФМІДи вони вимагатимуть визнати дії парламенту, який прийняв закон про засади мовної політики, протиправним і таким, що порушує Конституцію. Депутати пообіцяли звернутися і до Генеральної прокуратури, а якщо закон підпише президент, понесуть заяву і до Конституційного. Нагадаємо, закон про мову в Верховній Раді прийняли 3 липня, а 2 дні тому його підписав спікер парламенту Володимир Литвин.
сфері культурної політики режим відверто став на шлях україноненависництва та русифікації. Українську мову цілеспрямовано витіснено з основних засобів масової інформації. Загальноприйнятою серед високопосадовців стала безкарна демонстрація презирства і погорди до всього українського. 182 тисячі підписів за мову вже надіслали до президента та Конституційного суду. Кампанія зі збору підписів щодо визнання неконституційним закону України про засади державної мовної політики тривала впродовж кількох тижнів у містах та селах Львівщини. І хоч збору ще не припинили, та надіслати позицію галичан до керівництва держави вирішили після того, як у понеділок закон підписав голова Верховної Ради, аби цього так само поспіхом не зробив президент. Два тижні активісти збирали підписи у містах та селах Львівщини. Ініціатори кампанії, брати Дубневичі, розповідають, охочих висловити свою позицію щодо мовного питання шукати не доводилось. Люди самі зверталися і не тільки ставили свої підписи, але брали листочки і носили по сусідах, носили по вулицях, щоб збирати підписи. Це справді було всенародний збір підписів. Листки, у яких понад 180 тисяч підписів галичан, запакували у конверти. Їх і принесли до головної пошти, аби надіслати утримувачам, президентові та Конституційному суду України. Усіх їх проштампували, і вже за кілька днів листи із позицією Львівщини ляжуть на стіл президента та голови Конституційного суду. Тими підписами ми хочемо показати, що це важливо для галичан, це важливо для українців. Я вірю і переконаний, що це початок. І якщо включаться політичні партії, включаться усі громадські організації, то таких підписів буде мільйони. У президента галичани вимагають не підписувати закону про засади державної мовної політики, адже після підпису та опублікування закон набуде чинності та стане обов'язковим для виконання на всій території України. А це, на думку експертів, призведе до витіснення української мови із багатьох сфер вжитку. Тому президент та судді Конституційного суду України, певен Ярослав Дубневич, на даний момент єдині посадові особи, що формально можуть зупинити повзучу русифікацію в Україні. Картинну галерею хочуть назвати іменем Бориса Возницького. Про це заявив міністр культури України Михайло Калиняк, представляючи нового директора галереї мистецтв Ларису Возницьку-Разінкову. Також міністр пообіцяв державну підтримку картині галереї. А новопризначена директор, донька Бориса Возницького, розповіла, що не одразу погодилась обійняти цю посаду. Розуміла, яку відповідальність нестиме перш за все перед покійним батьком. Кардинальних змін у роботі галереї мистецтв обіцяє не впроваджувати. Перш за все, потрібно підтримувати роботу музею на тому рівні, якому залишив батько. За два місяці повезуть скульптури Пінзеля до Лувра у Франції. Це була одна з мрій Бориса Возницького. Думають і над початком ремонтних робіт у Золочівському замку. Привітати нового директора приїхали представники інтелігенції та працівники галереї мистецтв. На мені лежить дуже великий обов'язок. Перш за все, напевно, перед моїм покійним батьком, щоб він якось ніколи не хвилювався, щоб він ніколи не, йому не було стидно якось за нас, за мене. От, і він, можливо, щоб далі продовжував тішитися і радіти з наших якихось гарних виставок. Ми отримували дуже багато підтримки в її адресу і від Львівської громади, і від музейників, і від цього. Тому рішення, як то кажуть, пройшов час, і рішення визріло. І я його виконав, як сказав от пан Лубківський, з чистою совістю. Я підписав цей наказ про призначення Лариси Возницької генеральним директором. Маленький хлопчик потребує вашої допомоги. Ігорчику Діякові лише 2,5 рочки. Лікарі зовсім нещодавно поставили страшний діагноз – пухлина у спинному мозку. Хлопчик житиме, але потрібна операція вартістю 60 тисяч євро. Сильніше! Ще сильніше! Зовсім нещодавно Ігорчику виповнилось 2 рочки. Хлоп'ян знає на пам'ять і впізнає усі марки машин. Понад усе любить футбол та автівки, тому коли непосидючий малий почав скаржитись на біль у спинці, батьки стривожилися. 2 місяці лікарі переконували у малого сколіоз і порадили масаж та море, та це малюку не помогло. Дуже вже було видно, що він сутулий.
І дуже було видно, що він втомлюється. Він ставав, він трошечки побавився, він знов лягав на ліжечку. Мама, я ляжу, відпочину. 10 липня Ігорчику стало зовсім погано. МРТ підтвердило жахливий діагноз – пухлина в спинному мозку. Врятувати хлопчика може тільки операція, та її зробити можуть не всі лікарі, навіть за кордоном. Нас відмовилися оперувати. В Україні, я так розумію, чи в Варшаві? В Варшаві. Коли ми запиталися, чому, нам сказали, що є дуже великий ризик, що дитину паралізує повністю. Позбутися пухлини можна у Берліні, але за 60 тисяч євро половину суми вже назбирали. Продали автівку, просили у родичів, давали знайомі. Тепер сподіваються тільки на вашу щедрість. Ну, хоча б для старту, щоб спочатку стартанути вже туди, то ще хоча б там 30, ну там ще плюс 2, я так думаю, там на дорогу, там на це, от, щоб було. Ну а там вже, якщо вони там будуть як подальше, треба буде ще якісь кошти, ну то тут вже буде далі продовжуватися збір коштів. Ігорчику щодня стає гірше. Правою ручкою хлопчик вже практично не володіє. Вночі маляка призує, спить тільки на бочку. Вдень майже не бавиться, але попри все не втрачає своєї дитячої радості. Із захопленням розповідає про подорож на море і про те, як вчився плавати. Шух-шух-шух, да. Важко плавати? Чи ні? Болить, та? Поїдеш на море? Я ще хворий. Хлопчик може одужати. Для цього потрібно лише трішки допомоги вашої. Адже згадайте, саме телеглядачі рятували неодноразово дитяче життя. Ірина Папірник, Роман Меленький, наш репортер. Атракції у бібліотеці. Аби заохотити дітей читати, самих лише книжок замало. Тому у львівських книгозбірнях для дітей влаштовують майстер-класи, ігри та ставлять пізнавальні вистави. Все з рук валиться, піду я додому. Прийшов Тимко додому, дивиться, тарілка з кашею на столі стоїть. Дивіться, аж така каша посміхається. Так починається літературний сніданок для найменших відвідувачів центральної бібліотеки. Двічі на тиждень вихователі на спеціально відведеній рожевій лавці влаштовують побачення із книгою. І так вже 5 років. Це виховання такої звички, щоб дитина бачила книжечку і розуміла, що вона необхідна в житті. Більше ніколи не будеш хворіти, все до побачення, в ліс вирушаєм, ну а малятам здоров'я бажаєм. У ляльковому театрі «Левенятко» актори-діти. Вони працюють для дітей. Інколи самі пишуть тексти вистав. У своєму доробку мають їх близько 20. На постановку однієї витрачають 5-6 днів. Охочих грати у театрі багато. Ми працюємо над дикцією, над інтонаціями. Працюємо, є у нас така робота з іграшкою, для того, щоб керувати іграшкою і читати слова. Своє робоче місце за ширмою показує Настя. Сьогодні у неї дебют. Каже, найбільше подобається грати позитивних героїв. Я грала їжачка і свинку. Не було важко одразу двома грати? Ні. Бо перше з'явився їжачок, а потім свинка. В іншій кімнаті 12-річний відвідувач бібліотеки Павло зібрав повний зал слухачів. Хлопець грає на гітарі близько року, ще й інших навчає. Зараз тільки 2 людей стараюсь вчити, ну, які дуже хочуть навчити грати на гітарі. Може не іменно рок, може там блюз чи джаз, але стараюсь вчити. А в мультимедійних кімнатах діти дивляться мультики, грають в комп'ютерні ігри, слухають музику, шукають в інтернеті потрібну інформацію. У місті схожих бібліотек є 17. Адресу найближчої до себе книгозбірні батьки можуть відшукати на сайті міської ради. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, наш репортер. Усі наші новини також шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297-7775. Для вас ще про культуру, економіку та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора. Яблуневий дар. Цьогоріч ранні сорти дали хороший врожай. Однак фахівці радять літні яблука їсти і набиратися від них вітамінів. А компоти, сушку та повидло заготовляти уже з осінніх сортів.
У цьому господарстві яблуневі сади на 120 гектарах. З них літніх сортів лише 5%. Цьогорічним врожаєм задоволені. З одного гектара збирають до 10 тонн плодів. Та яблука цього літа через брак дощів маленькі. Зібраний врожай сортують. Ну, бачите, ото є не стандарт, таке яблучко. А таке яблуко середнє, то є стандартне. Стандартні яблучка везуть на ринок продавати. За кілограм просять 3-4 гривні. Решту ріжуть на сушку. Дольками. Ну, дольками, тому що грубше то воно не буде сохнути, а так трошки дрібніше, і воно висохне краще. Хоча б на 6 частинок порізати яблуко треба. І воно зато тоді гарно посушиться на все. Щодня кожна жінка нарізає до 100 кілограмів яблук. Висушують їх в ось такому апараті. Нарізані яблука висипаються на решета. Одним словом, і заставляється. Є якась певна температура в тій шафі? Так, тут температура, і на протязі 12 годин виходить вже сушка. З 300 кілограмів свіжого плоду виходить лише 40 кілограмів сушки. Та завдяки вакуумній системі у кожній дольці залишаються всі вітаміни. Температура більше 70 градусів не піднімається, автоматично виключається. А до 73 градусів сушка ті самі має вітаміни, що в сировому яблуку. Тільки сік, то все остається, тільки влагу витягується, воду. Вода одна забирається і все. Сушку продаватимуть за 20 гривень кілограм, а братися за зимові яблучні заготівлі радять восени. Краще вже брати осінні сорти. Антонівка, звичайно, це дуже самий ідеальний сорт для такого використання. Для повидла, для джемів. А до середини серпня літні сорти радять просто їсти. 5 яблук в день поповнить норму вітамінів в організмі. Христина Гаврилів, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка». Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Танцювальні уікенди запрошують на індійські ритми. З Києва приїздить школа «Шовковий шлях». Її вчителі навчатимуть у парку культури всіх охочих рухати стегнами. Цікавинкою цих вихідних стане школа трайбл-культури. Ці танці з містичним ритуальним корінням. Пластичність тіла та сила м'язів у них поєднуються зі своєрідним трансом. На танцювальні уікенди зазвичай приходить кілька сотень чоловік. Їх навчатимуть рок-н-ролу, хіп-хопу, танго та джаз-модерну. Ми це робимо для того, щоб людина могла підібрати той стиль танцю, який їй необхідний. Тобто ми вважаємо, що через добирання емоційних станів через танці вона може розвиватися. Ліричними відступами дивує дизайнерка Наталія Павлюк. У галереї «Кав'ярні штука» жінка, яка моделює і білизну, і навіть дитячий одяг, презентувала першу персональну виставку живопису. Вона закінчила кафедру моделювання в Академії мистецтв, брала участь у київському показі «Погляд в майбутнє» та в конкурсі промислової моди у Лодзі. Однак повернулася до фарб. Малює навіть без пензля – тюбиком. Пишеться миттєво. На другий день вже по тому полотну ти не можеш писати, бо воно буде вже така каша. Їдемо знову брати тустань. На фестивалі середньовічної культури, що розкинеться на скелях в селі Урич, знову можна буде спробувати себе у ролі лицаря. Тут навчатимуть військової справи, продаватимуть зброю, даватимуть майстер-класи танців. Вже традиційно до світанку показуватимуть фільми з кінолева, а також нові стрічки про музей, дослідження та обороноздатність фортеці. Розважатимуть усі гурти Юрій Клоц, Kings and Beggars, Ойкумена, Cherry Band та дивні. А вночі штурм фортеці та лазерне шоу. Кожен глядач, зайшовши на територію, отримує якусь роль, зможе стати там чи ковалем, чи воїном, чи танцювальником, буде написана легенда і коли що він має зробити, тобто це буде така як багатотисячна рольова гра. Аквапарк «Пляж» запрошує всіх 4 серпня на день народження. Святкуйте яскраво разом з нами! Наш спорт до вашої уваги. Вітаю!
Львівський стрілець Роман Бондарук почав свої виступи на Олімпіаді. У першому раунді кваліфікації у швидкісній стрільбі з пістолета на 25 метрів наш земляк набрав 284 очки. Це 17-й результат. Пробитись до фіналу Бондарук спробує завтра, коли відбудеться другий раунд попередніх змагань. Прикро закінчилась Олімпіада для Євгена Хитрова, аспіранта Львівського університету фізичної культури, за рішенням суддів програв 1/8 фіналу британцю Ентоні Огого. Українець переміг у 2 із 3 раундів та двічі відправляв суперника в нокдаун. Судді вирішили не помітити очевидної переваги Хитрова. Зарахували нічию та за очками подарували перемогу господареві змагань. Жодного приводу засудити себе не залишив Василь Ломаченко, головна олімпійська надія України. Дворазовий чемпіон світу в 1/8 фіналу просто розгромив свого суперника – домініканця Аріаса Ромеро. 2 нокдауни та фінальний рахунок 15-3 Ломаченко впевнено виходить у чвертьфінал. Бій проти пуерториканця Фелікса Вердехо Санчеса відбудеться наступної неділі. І знову тільки Карпати. Зеленобілі залишились єдиною командою прем'єр-ліги, яка свої домашні матчі проводитиме у Львові. Ужгородська «Говерла» повертається на рідний «Авангард». Виконком ФФУ вніс Ужгородський стадіон до реєстру арен, на яких можна проводити матчі чемпіонату України. Проте до 1 жовтня «Говерла» зобов'язана ввести в експлуатацію штучний підігрів газону та встановити головну камерну платформу, офсайдну камеру та покращити норми безпеки. Ужгородські на арені Львів провели лише один матч проти Шахтаря. Тоді гірники у важкій боротьбі перемогли «Говерлу» 3-1. Головне не загубитися. Вид спорту, який зародився у лісах Скандинавії, і тому тамтешні спортсмени у ньому упевнено тримають пальму першості. Для того, щоб займатися цим спортом, достатньо мати бажання, компас та карту. У рубриці «Майстер-клас» – орієнтування. Холодна голова та пруткі ноги – саме ці два аспекти є секретом успіху у спортивному орієнтуванні. Сьогодні поближче цим видом спорту нас знайомитиме львівський орієнтувальник Роман Чепіль. Спершу ми пробігли дистанцію без підготовки. Трішки заблукали, тому результат не дуже високий – 20 з половиною хвилин. Тепер прослухаємо поради спеціаліста. Коли учасник отримує на старті карту, перше, що він повинен зробити, це правильно зорієнтувати карту. Тобто у учасника є компас, є карта. На карті позначено напрямок північ-південь. Це треба сумістити стрілку компаса і сині лінії на карті, які показують на північ. І тоді ми вже можемо знати, як приблизно ми розташовані на місцевості і де в нас є, знаходяться основні об'єкти. Навіть карту тримати треба правильно. Взагалі-то незручно користуватися іноді такою великою картою, що її треба тримати в руках. Тому, як правило, орієнтувальники її згинають так, щоб залишати видимою ту частину, яка їм в даному випадку потрібна. І тоді прикладається компас до карти, і таким чином можна користуватися спокійно одною рукою. Важливо правильно розібратися, куди саме треба бігти. Так, другим важливим аспектом, після того, як ми зорієнтували карту, нам потрібно вибрати варіант виходу на контрольний пункт і напрямок, в якому ми почнемо рухатися. Якщо карта зорієнтована, у даному випадку на ідеальний варіант, щоб вибігти на цей контрольний пункт, нам можна бігти по цій асфальтовій стежці. Для цього нам треба рухатися приблизно в цьому напрямку. Спортивне орієнтування не пробачає помилок, тому рішення мають бути не лише швидкими, але й правильними. От зараз ми прибігли приблизно в цю точку, оцим хрестиком позначений оцей стовп, от наліво пішла оця дорога вверх. І там далі є розвилка, вона робить розгалуження, і ще дві лавочки тут стоять. От нам, щоб вийти на контрольний пункт, далі треба піднятися наліво, отуди, до цих лавочок і піти по правій дорозі. З Романом фініша дісталися набагато швидше. От ми зараз на контрольному пункті, який знаходиться з північної сторони, хоча даний курс позначений на карті зеленим хрестиком. Тепер час вдруге вирушити у самостійну подорож по дистанції. Уже із певним багажем знань покращили свій перший результат майже на 4 хвилини – 18 хвилин і 10 секунд. Ми переконалися, у цьому виді спорту холодна голова важить навіть більше, аніж пруткі ноги. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Наш спорт. Такі от справи. Курси, валюди, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось. Власники земельних паїв цього року заробляють удвічі більше на передачі своєї землі в оренду. З початку 2012-го ставки орендної плати за користування земельними паями зросли завдяки рішенню уряду про збільшення нормативної оцінки землі. Це від 300 до 600 гривень за гектар. Досі добробут у селах не залежав від оренди. Її вартість була невисока, та й тягани небагато. Люди бояться йти із-за того, що це потрібно витратити кошти, а невідомо, який буде результат.
Із 4 тисяч жителів села Рубежівка лише 40 осіб здають землю в оренду. Велика частина тримає пай до кращих часів, а хтось свої гектари продав. Мовляв, краще гроші зараз. Олександр Мазур пішов іншим шляхом. 2 гектари віддав в оренду тому товаришу, який тут займається сільським господарством у селі. Ну, а пойма і сад залишаються не у діла. Олександр Мазур розповідає, що орендна плата за 2 роки зросла удвічі. 2 гектара сьогодні приносять 1000 гривень. Хоча для колишнього агронома є речі і важливіші. Йому за землю прикро. Дуже багато ж землі гуляє. Люди і в оренду не здали, і самі не обробляють. Той не хоче, той не в силі. Тому ціна ця не підходить, на що воно йому. Зараз в основному людям треба живі гроші. У намірах уряду підняти вартість оренди землі з 3 до 5% її вартості. Тоді з 1 гектара виходитиме не менше 1000 гривень. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Євро 9 гривень 82 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 39 копійок. На п'ятницю, 3 серпня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 30 градусів тепла, уночі 19 градусів вище нуля, вітер південний 2 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99. Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.